Кожного ранку, коли я прокидаюся, приїжджаю на студію, я відкриваю двері, і сидять дві людини. Це Ангеліна і ще одна пані. І знаєте, я кажу, боже, ви такі красиві, і вони, знаєте, що говорять? Вони кажуть, це матінка природа нас таку зробила. Але інколи треба такі невеличкі нюансики підправити, тому що ось цей блиск, камера бачить, тому треба навіть робити грим. І це дуже приємно починати ранок саме із цими людьми. Мені здається, Олесі взагалі дуже подобається розпочинати ранок у жіночій компанії, а мені приємно розпочинати ранок з професіоналом, якому не страшно довіряти своє обличчя, своє волосся. І тому ми хочемо показати вам ту людину, яка робить нас зранку не сонними, а красивими. Марина Сажина, гример. Доброго ранку. Доброго ранку. Мариночко, ну нарешті тебе побачать всі. Ну чекали ми вже цього, щоб люди знали, хто та фея, хто приводить Олеся бороду в порядок, хто мої брівки, знаєш, на місце ставить, щоб ми були такі, і Олеся бороду в порядок. Ну так. Ха-ха-ха-ха-ха. Я її привіз сам, насправді. Якби ще Марина приїжджала мені... Марина, гримируй тобі, там ж там підмальовано, ти забув чи що? Ось, знаєте, що Марина каже? На мене намальована борода виходить, що. Знаєте, що Марина каже? Як добре, що тобі треба гримувати лише пів лиця. І лише таку пудру, його таку, знаєте, як священник. На хрещення таку легесенько зробила і все. Фух, Маринка, давай вже до тебе перейдемо, то ми бачиш, скільки тебе чекали. А ти пам'ятаєш свій перший макіяж для ведучих? Можливо, з ким це було? І хто це, і де це було, як це було? Була здесь. Первый макияж был для журналистки, так как это был пробный макияж, был тайминг. Но, в принципе, мы справились, все остались довольны. А от ти кажеш, що був таймінг. За скільки часу ти можеш зробити макіяж? За час потрібно зробити макіяж і прическу. Це як для тебе, як для професіонала, взагалі для візажиста, це обмежені рамки чи це нормальний час? Ну, ізначально були немножко, скажімо так, сужені, тому що маловато мені часу. Я слишком відвлікаюсь, люблю розійтись там, поговорити. Да. Ну, зараз вже нормально, зараз вже привикла. Скажи, як тобі працювати ось... С Ангелиной. Очень классно. Мне вообще очень нравится с вами работать. Всегда утром, даже если не выспался, настроение с вами поднимается. Особенно, когда ты танцуешь по утрам. Знаете, кто тут запалює танцями и кто все-таки поднимает настрій, правда, Ангелино? Я все зрозуміла, Пінчук, поговоримо після ефіру. А ось, а все ж таки, якщо ти кажеш, що з нами подобається прокидатися, у котрій починається твій ранок? Ми часто кажемо про свій, але візажист же має приїхати ще раніше, підготувати кисті, розкласти взагалі поверхню. Ну, моє утро починається в 4:30. Я встаю. Ну, еще на всякий случай я ставлю 4:45, лишние 15 минут поспать. Ну, и дальше уже еду на работу. И с чего начинается приготовление? Разложить материалы, кисти, підготовити тональні пудри. Все для тебе. Тоді одне питання. У котрі ти лягаєш? Ну, було б неплохо ложитися хоча б в 10. Ну, приблизно 10. Хоча б в 10, так? Хоча б в 10, так. А тоді в скільки? Ну, в 11. Ти спиш 5 годин, на 5,5? Ну, так. Боже, мені тебе жалко. Але, Маринка, по тобі не скажеш, серйозно. Така завжди усміхнена і світла. А ось питаннячко. Якщо ми говоримо вже професійний макіяж, от часто кажуть, що він відрізняється від того, які дівчата роблять в повсякденному житті, і такий, як перед камерою. В чому різниця? Різниця в тому, що для камери робиться немножко плотніше тон, чуть більше пудри, щоб убрати блеск. В звичайному макіяжі її можна по мінімуму використовувати. Вот. Ну, в принципі, все. Все остальное делается то же самое. Те же губы, глаза, просто уже играться с цветами, в зависимости от того, какой макияж вне кадра. А які тобі подобається робити для ефірів? Бо, наприклад, я знаю, що деякі гримери, вони люблять яскраві. У нас якийсь теж є певний статут, як ми фарбуємося. Що от тобі подобається? Ну, я дуже люблю стрілки. Яркі макіяжі я теж люблю. Но больше всего я люблю стрелки. Как правило, все клиенты у меня со стрелками. Ну, естественно, я тоже. Я хочу показать, что стрелки завжди рівні, знаєте, поки Андрія показує стрілочки, я мушу задати тобі запитання. Як ти придумуєш образ для Ангеліни кожного дня? Кожного дня в неї нова зачіска, новий макіяж, нові стрілочки, ми ж розуміємо. Одна вверх, одна вниз, потім сюди. Так, у Марінки так не буває. У мене це моя фантазія лише. Ось, що ти розпочинаєш підборку образу? Все зависит от того, в чем будет одета Ангелина. Ну и, как правило, под настроение. Какое настроение, то и рисуем. Ну а тебе подобается больше делать макияж, или все-таки зачем? Больше макияж.
Зачіску беру на себе, домовилися. Бери, я бачу, як ти береш зачіску на себе кожного ранку. Марина, ось так зроби мені, або ось так зроби. Так, Пінчук, ти зараз у мене отримуєш, в цьому ефірі. Марина, скажи, будь ласка, а от після ефіру, коли, знаєш, заходять там журналісти, заходимо ми і починаємо змивати, чи не крається серденько, що ти там годину вкладала в цей образ, а потім доводиться його змивати? Ну, ізначально прям так, даже була бідненька. Но сейчас я понимаю, что достаточно вредно ходить целый день, и так как ты работаешь ежедневно целый день с тональным, это очень вредит коже. Поэтому я тебя прекрасно понимаю, даже за то, чтобы ты сразу это все смывала. Якщо до історії, я вчора заходжу, кажу: Марінка, такі гарні оченята, змивати не хочу. Змивай. Я кажу, якщо Марина сказала, я серйозно? Да. А, знаєш, якщо, кажеш, спочатку було якось образливо те, що змиває макіяж, було в тебе таке, що я ось це наклала і нехай ходить все життя? Было и такое. Ну да, немножко обидненько, но это точно так же, когда вот делаешь какие-то креативные, яркие макияжи, когда это все смывают, было же так красиво, а стало уже все такое черное, размытое. А чи буває в тебе таке, що прийду до тебе інші учасники нашого телеканалу, і поки ти чекаєш, в тебе є вільний час, вони кажуть: а можеш нафарбувати мене? І ти така: з величезним задоволенням, хоч буде чимось зайнятися. Да, дівчатки постійно заходять. Ну, мені подобається всіх піднімати, всім настроєння. Як би їх це радує. Ну, і мені, в принципі, є чим зайнятися. Дивися, береш такого папір, пишеш макіяж на ваше свято, заходиш в там, де ньюзрум, і така: ребята, допоможіть, збирай там на телефон або на ще щось, і все. Я колись жартувала, що Маріні потрібно зробити вивіску, типу, що до 12-ї, наприклад, це ну, і гример, да. А до 12-ї це салон Маріни. Що там, знаєте, запис на зачіску, одна ціна на макіяж, інша, тому що завжди у неї всі дівчата біля неї збираються. Маріна, скажи, будь ласка, як ти взагалі пройшла цю сферу? Як ти вирішила, що ти хочеш фарбувати не просто дівчат на яскраві події, хоча ми знаємо, що ти займаєшся таким макіяжем, але що більше часу присвятити саме телебаченню? Ну, вообще, я всегда очень любила краситься, но всегда я красила только себя. А получилось чисто случайно, у меня дочь бальница, вот, и само собой получилось... Мама в телеке. Марина, можешь на дочь передать привет? Привет! Само собой получилось, что без профессионального обучения мастер-классом не обойтись. Вот так потихонечку и попала на канал, помимо своїх бальників. А складніше все ж таки, знаєш, ну, у нього там ще менше робити гриму, проте там оце борода, просто то, ну ж не цікаво. От з ким цікавіше працювати, з ним чи зі мною? Ну, тебе, звісно, можна більше фантазії використовувати, але у Олеся є красива прическа, там теж можна щось подумати. Ну, як правило, ти сам себе красиво все робиш, я тільки додаю. Я вам розкажу, як відбувається зачіска. Коли ти приїжджаєш зразу на ефір, тому що ти проснувся в душ, зробив зачіску, приїхав, і Марина така каже: о, тут треба волосинку прибрати. В принципі, твоя зачіска готова. І одного разу я їхав і одягнув шапку, і приїхав, і вона каже: то мені прийдеться ще прическу тобі робити, так? Ти ще розчарувалася. Ну так, вона в цілому думала, що знову халява, але ні. Не міг красивий приїхати, ні? Ну хоча б раз. Ну ж матінка природа. Ми ж пам'ятаємо початок ефіру. Марина, скажи, будь ласка, від тебе, як від професійного гримера, гримера телебачення, поради для дівчат, що має обов'язково бути з мінімального набіру саме косметичних засобів у кожної в косметичці? Ну, перше – це салфетки для зняття макіяжу, хороший уходовий крем, бібішка, ну і далі вже по фантазії. Какой-нибудь блеск, помада, нюдові тіні, туш, румяна. І от все ж таки зараз в тренді на Новий рік, який зробити макіяж, від тебе поради. Що це має? Можливо, стрілочка, можливо, кольорово, можливо, смокі айс. Макіяж подойдет любой, просто делать акцент на чем-то одном. Либо глаза, либо губи. Но сейчас, смотрю, больше модно делать акцент на глазах, а губи больше уходят в нюд. Но не делать акценты на том, потому что глаза разбегаются, непонятно на что смотреть. Естественно, макіяж должен подходить к новогоднему образу, платью, костюму. Що вже виберете. Ми вже одну секундочку. Я мушу це запитати. Ну, давай. Я знаю, я на кожну зйомку, коли приходжу, мені всі гримери кажуть: повезло. Дві хвилинки і все. Чи буває, що та шкіра? Звичайно.
Боже. Ось, а буває таке, що хлопці приходять і над ними треба попрацювати ще довше, ніж над дівчатами. Да, є таке, коли кожа дуже ніжна, близько розположені капілярчики, вона краснувата і шелушиться. Тобто це покраснення ізначально потрібно убрати тональним, воно не уберется. Нужно замазать его зеленым корректором, перебить это все и сверху покрыть тональным. Ось, бачите, ты кажешь, что, типа, реклама собі. У мене шкіра не ніжна, розумієш? Все, до побачення. Марінка, знаєш, він хотів сказати, що як тобі комфортно з ним працювати? Я комфортно з ним. Ну, золотий ведучий, ну просто. І активіст, і гуморист, і спортсмен, і танцівник, і шкіра в нього нормальна. Та то щастя, дівчата. І прическа. Знаєш, я тобі... І зачіска, і костюмчики класні взагалі, і, дивися, і туфельки, і санічки. І, до речі, ми маємо от нашій стилістці Інні, яка підбирає нас такі яскраві образи. Ми, знаєш, під кінець року, якби цього, намагаємося сказати усім дякуємо. Дякуємо усім, хто долучається все ж таки до нашої такої ранкової студії. Ну тоді, на завершенні нашого інтерв'ю із Мариною, хочеться почути ще і привітання для наших телеглядачів. Вони чекають. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю в новом году всем, в первую очередь, крепкого здоровья на сегодняшний день, огромного счастья, чтобы вы добивались своих целей где-то легко, где-то не очень, но чтобы все шло как по маслу. Всех с наступающим Новым годом! Ура! Друзі, ми вкотре дякуємо за перегляд цього відео і надіємося на вашу позитивну підтримку. Найголовніша умова щоранку прокидатися разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми на вас чекаємо.